Где райончик на пляже. Со всех сторон вода. Знакомый не сам. Со всех сторон вода. Ну такие богатые тут, конечно, квартиры. Я думаю, до 500 000 долларов. Приблизительно больше, меньше. Хорошая погодка сегодня. Багато здаю, в багатих квартирах бував. Ні за кого я ще не бачу, щоб це зала закінчилося. І ось тут пляж. Ось через дверку можна вийти, можна через... Щоб сразу був пляж в 5 метрах від квартири. Звісно, це взагалі тут усе рибачать люди, тут сразу пляжик. Теплоходы. Да, все, конечно, супер просто.